Селище Солотвино славиться солоними озерами і шахтами, які добувають сіль. Але відоме воно також і проваллями, які стали причиною для евакуації тамтешніх. У зоні ризику опинилося понад 130 дворогосподарств, мешканцям яких запропонували переселитися у котеджне містечко на околиці села Теребля. Та люди не поспішають переїжджати у нові домівки. Там аварійна зона, бо тут по Соляній вулиці, а тут у нас на Гагаріні, що, слава Богу, все нормально. Люди не хочуть. Вони тут і родились, тут і предки їхні, і взагалі вони не хочуть звідси їхати. Про те, що люди не хочуть переселятися у Тереблянську долину, говорять цифри. У селищній раді уточнили статистику. Зі 133 сімей, яким запропонували житло у селі Теребля, наразі лише одна родина проживає у котеджному містечку. Ми провели круглий стіл з народом. Було десь зібрано 150 чоловік. І давали згоду, написали заяву, що хочуть перейти 6 сімей, із котрих троє прийшли і двоє вертались, одна сім'я тепер залишилась там. Народ не хоче перейти нікуди. Тамтешні кажуть, невже не можна залишитися у рідному селищі, адже і тут є альтернативне житло. Ми маємо тут хороше місце, можемо побудувати. Там тут одна п'ятиетажка не добудована, є вона земля унизу. Крім того, Біла церква нам хоче виділяти землю тут недалечко, щоб не поїхати нікуди. Нижня Апша хоче нам виділити, так що нема чим нам їхати у Тереблю. Солотвино – багатонаціональне селище, де переважна більшість жителів – угорці та румуни, які категорично не хочуть руйнувати родинні зв'язки. Крім національного аспекту, є ще й релігійний. У котеджному містечку немає католицької церкви. Нема також ні угорської, ні румунської школи. Варто додати, єдина сім'я, яка переїхала у Тереблю минулого року, м'яко кажучи, не задоволена новим помешканням. Люди скаржаться, новий квартал не пристосований для життя. Якби його довели до порядку, якби його здали, та може б люди і прийшли. А я маю у Солотвині квартиру, а субсидії не маю. При будівництві кварталу допустили чимало прорахунків. Крім тріщин на стінах, є проблема з водопостачанням. Генпідрядник Закарпатське комунальне підприємство «Будкомплектторг» допустив суттєве відхилення від проекту будівництва насосної станції водозабору. Крім інфраструктурних проблем, досі не вирішене питання статусу Тереблянського комплексу. Не вирішено питання статусу житла. Тобто це чи переходиться в приватну власність, чи і хто буде видавати в першу чергу певні дозволи, ордери. Починаючи з 2013 року, якими тільки епітетами не нагороджували посадовці краю житловий комплекс для переселенців у Тереблі. І будівництво року, і елітний район. Однак жоден із них не відповідає дійсності. Фактично котеджне містечко досі не добудовано до кінця. Коштів, які би дали можливість довести до можливості експлуатації в цілому житлового масиву, є недостатньо в районному бюджеті. Відповідно, це має бути спільним рухом як обласної, з обласного бюджету, так і з району. Нагадаємо, на будівництво Тереблянського комплексу виділили майже 100 мільйонів гривень з державного бюджету, з яких, за приблизними оцінками спеціалістів, шляхом завищення вартості матеріалів та робіт було привласнено більше 30 мільйонів гривень. Починаючи з 2012 року, Державна фінансова інспекція у ході перевірок встановила факти завищення вартості робіт, а всі матеріали спрямували до прокуратури області та управління МВС України в Закарпатській області для вжиття заходів у межах їх компетенції. Поки за цими фактами тривають досудові розслідування, Тереблянський комплекс залишається для районної влади тягарем. Сьогодні вчергове ми прийняли звернення до Кабінету міністрів визначити статус житла, нема визначено. Потім є роботи, які не виконані, залишилися невиконані роботи, щоб виділили кошти, завершили ті роботи, які не виконані. Ну і третє, що саме важливо, після того, як цей комплекс був збудований, правоохоронні органи вилучили всі документи. І зараз немає і документів на цей комплекс. На останній сесії Тячівської районної ради 21 лютого депутати вкотре виділили кошти на сплату комунальних послуг Тереблянського комплексу. Варто сподіватись, долю котеджного містечка найближчим часом вирішать. Принаймні, і місцеві жителі, і чиновники цього чекають.